Так вот, через сутки така ситуація в нашому рамчатому ізоляторі. Карненька підсаджена, сіренькі пчолки вилупились. От, у матки сформувалась світа. Так що все в порядку в нас, покажу. Молоденькі сіренькі пчолки прийняли маточку, облизують її. Це матка ІО карніка штучного запліднення. І поки все добре. Так, ну, тут ще, звісно, тут ще багато пчолок буде вилуплюватися. З цієї сторони також сіренькі пчолки. Ось такий однорамочний ізолятор. Підсадка матки штучного запліднення. Ну, я думаю, що потрібно почекати декілька днів, поки вона, поки матка почне сіяти. Тобто всі личинки, всі пчоли вийдуть, звільняться ячейки і матка почне сіяти. І тоді вже підсилювати її. І поки красота. Це карпаточка, я до них підсадив карніку. Всі щасливі. Ну. Буду їх далі розсаджувати зараз. Вже в окремий вулик і по краям ще печатний розплод із пчолками молодими. Вулик буде відкритий, щоб льотна пчела спеціально злітала, уходила, а ці будуть в ізоляторі стоять. І потім вже, як матка почне сіяти, я їх всіх об'єднаю.